Їхні очі палали, їхні руки стискалися в кулаки. Я не розумів достеменно, що вони кажуть, але з того духу, який там панував, я розумів, що вони були готові стояти. Стояти і опиратися. Це було 5 березня 2014 року біля кримськотатарського телеканалу ЕТР. І це тоді вперше я відчув той дух, яким переймаюся досі. Черпаю його у своїх кримськотатарських друзів, ділюся з ними іноді, коли здатний. І тоді, 5 березня 2014 року, я ще не знав, що війна триває вже 2 тижні. А зараз вона триває 11 років. Сьогодні у студії ініціативи Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, і Ольга Куришко, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Трошки відступимо від сценарію і згадаємо, з чого саме на вашу думку, за вашими відчуттями і за вашим нинішнім аналізом почалася війна, і що могло і мало бути не так. А потім пані Ольга. Прошу. Ми можемо багато говорити про те, коли задумувалося, планувалося і підготовлювалася ця війна, захоплення Криму. Але якщо говорити про мої особисті відчуття, як я сприймав те, що відбувається вже з того моменту, як російські спецпідрозділи вийшли на вулиці Симферополя, інших міст, військова техніка російська роз'їжджалася по дорогах Криму, щоб оточити півострів з середини, перекрити його. У мене перше відчуття, я про це дуже часто говорю. У мене було таке уявлення, що влада, держава, як пісок крізь пальці, щезає. Буквально за лічені години. Бо всі ті, хто мав би виконувати свої завдання по збереженню держави, вони виявилися абсолютно безпомічними. І спецпідрозділи українські, і тоді міліція, і інші створені державою органи, які згідно Конституції, законів, мали захищати державу. І люди, які живуть в Криму, опинилися віч-навіч з тими, які без знаків належності, але всі знали, що це росіяни, з автоматами захоплювали Крим. От таке в мене було відчуття такої безпомічності і розуміння, що наша українська влада просто розтворюється. Рефат, і в таких випадках і ви, і інші поважні люди, яких я знаю, не те, що замінюють собою державу, але беруть на себе роль ватагів, роль тих, хто починає опір. Як це було у вас? Ми передчутті того, що Крим може Крим штовхнути прірву, намагалися тими методами, які для громадянського суспільства є звичними, дозволеними, ми намагалися зупинити це падіння. Ми вступали в переговори з місцевою владою. 25-го цілий день я, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, мої заступники Ахтем Чийгоз, Ільмі Умеров, ми вели переговори з Константиновим, іншими формальними кримськими очільниками і
намагалися їх переконати, щоб не призначати сесію на 26 лютого, бо ми знали точно, що вони будуть звертатися до Росії. Ми пропонували їм поїхати разом до Києва, узгодити ті чи інші питання. Багато чого ми пропонували, але вони на це не погодилися. Одразу запитання, а в Києві на вас чекали? Я думаю, що ми би це узгодили би, бо тоді вже був виконуючий обов'язки президента Турчинов, був голова уряду Яценюк, і вони послухали себе нас. І я пропонував Константинову, що ми будемо посередниками Меджліс, бо вони боялися їхати, вони відчували свою провину, бо вони були провідниками режиму Януковича в Криму. Оскільки цього не сталося, вони відмовилися, ми зустрічалися з керівниками правоохоронних органів Криму. Я зустрічався з головою СБУ Криму, з його заступниками, і ми показували, де самі такі слабкі місця, і завтра, післязавтра буде вже запізно. Вони заспокоювали, казали, все під контролем. І тим не менш, ми ввечері зібрали Меджліс кримськотатарського народу 25-го і сказали, завтра може бути велика біда, і ми закликаємо всіх кримських людей виступити і зібратися біля Верховної Ради Криму. І ми одразу тему визначили підтримку територіальної цілісності української держави. Ми тоді це визначили як найголовне, що ми маємо зробити. Вранці ми віднесли заяву від імені Меджлісу до міської ради, і нам здавалося, що ми це завдання 26-го виконали. Ми не дали провести цю сесію. І ввечері, я дуже пам'ятаю, і той настрій, була якась ейфорія. І в Криму, і в Києві. Тут було дуже багато студіях, зібралися різні журналісти, політики, прямі мости з Кримом. І все, біда нібито вже відійшла. Більш того, я вам скажу, що коли ми уходили з площі, коли вже було очевидно, що не буде цієї сесії, я уходив разом з Аксьоновим, який зараз є призначений Москвою гауляйтером Криму. Він пішов на кримське телебачення державне, я пішов на АТР, і ми говорили майже одне і те ж. Він говорив про те, що сьогодні мешканці Криму уникли провокацій, і все тепер заспокоїлось, і Крим – це буде Україна, це говорив Аксьонов. 25-го ввечері, це збережено в Ютубі, це все є. І я на АТРі подякував всім людям, які прийшли. Там більшість були кримські татари, але не лише. Було дуже багато українських активістів, людей інших національностей. І всі от на цьому мітингу були з цієї сторони, тобто прихильники української держави, були одностайні в тому, що все, Україна, яка перемогла на Майдані Незалежності, а разом з нею Крим, вже мають нові такі шанси на демократизацію, на зовсім нове життя. Ми в Криму говорили про те, що тепер в Криму не буде монополії жодної політичної сили, не буде домінанти жодної етнічної спільноти. Це ми говорили 23 лютого на мітингу на центральній площі Сімферополя. Мітинг був присвячений пам'яті Номана Челебіджіхана, але він співпав з тим, що Революція Гідності перемогла. І от ми були в двох тоді паралельних таких світах. Вони готувалися до захоплення Криму, ми не все знали. Але ми, відчуваючи, намагалися захистити Крим. Ті, хто мав приймати рішення, вони не спромоглися. Вперше сьогодні мені спало на думку, що
Кримська історія великою мірою у більшому масштабі повторила те, що було наприкінці листопада 2013 року на Майдані у Києві, коли здавалося, що справу вирішено, можна розходитися, справа триватиме і зрештою переможе, а потім був Беркут, було побиття, були нові розвитки цієї події, яка зрештою закінчилася перемогою. А це дає надію на те, що перемогою закінчиться і ця історія. Пані Ольго, ваш найпотужніший спогад з отих кількох днів, тижнів, коли ще здавалося, що може бути поворот навспак. Я пам'ятаю, по телебаченню говорили про мітинг і показували, ми знаємо цю всю картинку, коли стоять там тисячі людей з українськими кримськотатарськими прапорами. Я пам'ятаю мітинги проукраїнські, і вони тривали ще березень. Тоді вже почалися перші жертви насильницьких зникнень, коли люди так бралися один за одного, і вони йшли. Я пам'ятаю людей в формі зеленого кольору, коли вони просто стояли мовчки, вони підходили до якогось приміщення, стояли навколо нього, і вони ні з ким не розмовляли або намагалися там якимось чином відповідати, але це була просто така, знаєте, чисто побутова розмова, і вони трималися дуже, дуже опосередковано. Я пам'ятаю, як збирали людей для того, щоб їхати в Крим, бо насправді в той момент, коли, як Ріфат Ага каже, що історія була з Революції Гідності, вона якраз, ми мали вже там певні наслідки і мали з цим працювати, були вже члени родин Героїв Небесної Сотні, ми пам'ятали ці розстріли на Майдані, і частина людей їхала на Майдан, а частина людей хотіла їхати в Крим. І у нас збиралися люди, які туди прямували, але вже тоді було зрозуміло, що це може бути небезпечно. Бо те, що там відбувалося, вже в той момент було зрозуміло, що можна поїхати в Крим і вже звідти не повернутися. Це мої такі спогади про ті страшні часи. Не повернутися з Криму. Спершу питання стояло повернутися в Крим. Скільки зусиль доклав кримсько-татарський народ, щоб вибороти собі право, природнє право, знову жити на батьківщині. Зараз ми знаємо, що після окупації і незаконної анексії багато кримських татар і людей інших національностей, але насамперед кримських татар, виїхали, те, що ми називаємо в материкову Україну. Їх замінюють. Росіяни завозять туди людей. І в той же час намагаються вичувати тих, хто залишається прихильний до України. Наскільки, на вашу думку, Ріфат Ага, це дієва політика? Наскільки вона може бути здійснена? І наскільки вона лягає в той комплекс зусиль, який ускладнює нашу остаточну перемогу? До 2022 року, до 24 лютого, як розпочалася повномасштабна війна, кількість людей, які були вимушені покинути Крим, вона була не такою великою. Бо кримські татари, це правда, часи окупації намагаються, от всіма такими можливостями, майже фізично захопитися за землю і не відпускати її, щоб ніхто їх не зірвав з Криму. Але коли розпочалася повномасштабна війна, і вже в вересні 2022 року вони оголосили часткову мобілізацію, багато людей стали перед вибором, бо або їх примусово кинуть російську армію і поставлять проти брата, українця, кримського татарина, який в Збройних силах України,
і люди не знаходять іншого шляху, щоб уникнути цієї мобілізації, як покидати Крим. І тоді це явище, воно набуло таких для нас дуже болючих розмірів. Ми думаємо, що зараз десь 35, як мінімум, тисяч кримських татар вже покинули Крим за ці 11 років, але більшістю саме після вересня 2022 року. Росіяни дуже чітко всі ці 11 років проводять політику витіснення кримських татар в першу чергу, бо просто вони їх визначили як тих, які не сприймають, які нелояльні. Після 22-го року пішла страшна демонізація України і українців. І тепер українці етнічні, також в цій групі, яких витісняють, намагаються через страх, через побоювання репресій, через мобілізацію. І тому репресії не стихають. Буквально десь на початку лютого знову 5 людей, знову масові обшуки, і 5 людей, 223 зараз особи, які за ґратами. Там є і 23 роки, а паспортом там є жінки Галина Долгополова за 60 років, 65, здається, більше. 69 років. Ірина Данилович, вона хворіє там. Тобто і жінки, і чоловіки. І ви абсолютно правильно сказали, і вони паралельно заселяють своїми людьми, майже 1 мільйон людей. Вони один до одного проводять ту політику Російської імперії, яка ще була визначена за часи Катерини II. Я декілька разів говорив це, і я з кожним роком, виходячи з того, що відбувається в окупованому Криму, в цьому стверджуюся. Путін по факту хоче завершити те, що не вдалося Сталіну. Він хоче просто добити до кінця кримських татар. Хтось би сказав, що те, про що розповів нам Рифат Чубаров, а саме, ми і так знаємо, але від нього це особливо важить, що почалася демонізація українців після лютого 2022 року, є одним із наслідків того, що українська громада в Криму свого часу не підтримала рішуче масово кримських татар. Пані Ольго, як Крим увійшов у ваше повсякденне життя, як ви приєдналися до Кримсоц, а далі, як уже казав, і до представниці президента? Крим для мене – це про справедливість і про те, що зло, яке не покарано в певний період часу, якщо немає певної сатисфакції, це означає індульгенцію на вчинення таких дій. І, власне кажучи, зараз, коли дивишся на цю протяжність подій 11 років, за те, що Російській Федерації не дали по рукам в 2014 році, призвело до того, що почалося повномасштабне вторгнення в Україну. Я думаю, що вже ні в кого немає сумнівів стосовно цього. У юристів, знаєте, у них така, коли їх вчать, їх говорять про те, що от є закон, і коли закон порушують, за це має бути покарання. І коли цього не сталося, і не сталося до сих пір, і в міжнародному контексті, в будь-якому іншому, і санкційна політика не діє так, як очікує на це світ, і як очікує на це Україна, є розуміння того, що все одно ця точка справедливості, ця точка нашої перемоги, вона все одно колись настане, вона буде. Але, скажімо так, що в той момент, коли почалася окупація, почали масово їхати люди. Я пам'ятаю цифру, на той момент виїхало 55 тисяч кримчан з території Криму. І в той момент, коли в країні відбувається Революція Гідності, коли відбувається окупація Криму, а потім починається наступ на Донецьку, Луганську область, і в законодавстві і в історії України вперше з'являється поняття внутрішньо переміщена особа, це означає, що цих людей потрібно якось підтримати, а законодавства немає.
Немає закону, немає гарантій, немає прав. Тобто в громаді і серед громадян України, по суті, виникає нова група людей, які об'єднані спільним горем, і їм треба допомогти. Одразу запитання. Немає права, а обов'язки у них залишаються? Обов'язки, як у всіх громадян України, звичайно. Але з розумінням того, що така велика кількість, чому, наприклад, Україна після повномасштабного вторгнення більш успішно справилася з ситуацією внутрішньопереміщеними особами, бо вже був Крим і була Донецька, Луганська область. Тоді якраз був період адаптації певних приміщень, перебудування всередині приймаючої громади інфраструктури для того, щоб приймати цих людей. І я відчула, я розуміла, що в той момент я якраз із тих людей, які можуть допомогти юридично в оформленні документу, бо люди виїжджали, вони могли виїжджати зовсім без речей. Вони могли десь втратити свій паспортний документ, вони мали десь жити, вони мали якось отримувати якісь кошти на перший час. І ми тоді займалися юридичною консультацією, і це було найбільше те, що було потрібно людям, а іноді просто вислухати цю історію цієї втечі. А друге, ми почали одразу роботу над законопроектом про внутрішньо переміщених осіб, про їхні права, обов'язки, захист. Це була така тривала робота, але законопроект, який був написаний нами в той момент, він діє до сих пір. Тобто це є основою, яка діє в захисті цих людей вже всі ці 11 років. Ну, от, власне кажучи, я проходила в певний момент, щоб допомогти, а потім ця тема мене затягнула, і питання в тому, що знаєте, ми, до речі, з Ріфат Ага їздили в Гаагу, коли слухалося Міжнародний суд ООН, слухав справу України проти Росії. І я думала про те, що я хочу колись побувати на цьому трибуналі, де будуть судити Путіна. Я вірю, що так і буде. І я так думаю, що тоді для мене особисто настане, знаєте, та точка, що все повернулося. Тобто я дійшла до того моменту, коли все, я там, наприклад, можу відійти від цієї теми і більше цим не займатися. Але поки цього не станеться, я буду працювати з Кримом. Для мене це питання відновлення справедливості. Тоді зразу запитання до обох. Першу відповість пані Ольга. Все ж таки, коли настане ця точка? Адже суд над Путіним – це, на мою думку, питання в одній людині, в одній особині. А ми боремося з набагато більшим злом. Да, і ці питання лунають, до речі, про те, і ми говоримо всередині в команді із тими правозахисниками, які з цим працюють. Бо є люди, які натискають на кнопку того механізму, який запускає ракету. І людина не може не знати про те, куди це летить ракета. І у цієї людини є родина. І в неї може бути діти, які потім будуть розповідати, який тато герой, бо він тут захищав якийсь російський світ. І цей конфлікт, цей розкол, він на покоління вперед, насправді. І це вже виклики для наступних поколінь про те, що вони з цим будуть робити. Бо що ми з цим будемо робити, це зрозуміло. Ми будемо зберігати свою ідентичність. Але Російська Федерація, як би нам не хотілося, вона в якийсь момент не зникне біля кордону з Україною. І це сусід, з яким ми вимушені будемо жити в будь-якій, скажімо так, його формі. Чи це буде така велика країна, чи, знаєте, можливо, там збудуться наші мрії, і вона розпадеться на багато країн, але загроза не зникне, бо будуть ті люди, які вважають, що вони вчиняли правильно. І насправді на цьому ж грає ліберали, російські ліберали, які говорять про те, що якщо, наприклад, у них буде підтримка європейців, про те, що їх навчать, як будувати демократичну країну, що це допоможе вивести Російську Федерацію з кризи. І вони займаються тим самим, переводячи увагу з України на себе, про те, що вони таким чином ведуть себе, бо вони не мають побудованої демократії всередині. Але ж насправді це не про це, а про те, що росте ціле покоління людей, які вважають, що це нормально, коли знищують і вбивають іншу країну.
Ну, це насправді не перше покоління в Росії, яке так вважає. Рифатове, коли можна буде поставити крапку? От собі Ольга Куришко приблизно визначила, а Рифат Чубаров визначив? Коли можна буде сказати, як там написано, і побачив, що це добре, і пішов відпочивати. Перед тим, як відповісти на ваше запитання, я маю дати деякі пояснення одного сюжету, який ми вже обговорювали. І почну з того, що в Україні 23 роки незалежності з 91 по 2013 рік не було державної політики щодо Криму. А там відбувалися дуже складні і протирічиві процеси. Поверталися десятки тисяч кримських татар. Це питання не просто облаштування, це питання відновлення прав, їх інтеграції в той правовий простор, який тільки-тільки будувався, незалежної України. Там в Криму велика українська громада, майже 500 тисяч, але вона дуже зросійщена. І тут українські політики більшості своєї, вони щодо Криму не просто вели незбалансовану політику, а задля своїх інтересів вони завжди ставили, як кажуть, робили ставку на владу, яка формувалася етнічною більшістю. І кримські татари, оскільки вони опинялися в дуже таких скрутних умовах, бо в'їжджали в Крим, а тут їх ніхто не чекає, і напроти є дуже багато протидії, вони ще більш викристалізовувались, об'єднувалися, боролися. А українська громада, вона безпомічна, бо все те, що було пов'язано з їх надіями етнічних українців в Криму, не примічалося владою тут, в Києві. Бо політики ставили на тих, кого більше, бо це, так, вибачте, електорат. І тому етнічна російська більшість, вона по факту вона отримувала підтримку влади, а українська громада і кримські татари, вони майже залишалися сам на сам. І тому говорити про те, що українська громада не підтримала кримських татар, можливо, це буде трошечки жорстко. Тут треба говорити, я хочу це сказати, що тут треба говорити про те, що держава тут не зуміла в той період напрацювати таку політику, яка би всіх людей би просто сприяла би однаковій мірі їх уявленню себе політичними українцями. Це перше те, що я хотів сказати. І тому для мене питання звільнення Криму є два наслідки, які це можуть привести. Перше, я зараз говорю дуже гіпотетично, і хай мене вибачать, якщо нам не вдасться відстояти Крим, це велика загроза взагалі існуванню української державності. Це мають просто всі знати. І друге, як тільки ми звільняємо Крим, крім того, що ми відтворюємо територіальну цілісність української держави, ми нарешті ламаємо ту голку російської імперськості. І для мене не стільки важливо, чи буде покараний Путін, для мене важливо, щоб Росія далі в цих кордонах не існувала. Ми звільняємо Крим, і я впевнений, там піднімуться поневолені народи. І це буде таке найбільш жорстке і справжнє покарання тих, хто розпочав війну проти України, думаючи, що знищивши Україну, вони посилюють Росію, а насправді вони приведуть її до гибелі ту Росію. Хочеться з вами погодитися, Рифатове, але я пригадую той самий 2014 рік, і особливо після вторгнення Росії на Донеччину і Луганщину, після анексії незаконної Криму про це менше говорили. Але як тільки російські війська опинилися там, на Донеччині і Луганщині, скільки у нас зразу це початок швидкого неминучого кінця Російської імперії. І оцей швидкий неминучий кінець триває досі, і його не видно. Що нам потрібно робити? Не для того навіть, щоб настав кінець Російської імперії, а для того, щоб встояла Україна. Ви ж теж говорите про те, що кримське питання – це одне із засадничих для збереження України. Хто хоче? У мене один рецепт. Все, що б не творилося навколо, а можуть ще настати ще гірші часи,
і з нашими партнерами, і все таке інше. Єдиний рецепт – максимальна єдність всередині. Іншого в мене немає бачення. І якщо ми зможемо витримати певний період, майже залишаючись без основного нашого союзника, то я просто впевнений, що в кінці всі одно прийдуть до України, бо іншого в них не буде шляху. Це буде обов'язково. Отже, тому зберігаємо єдність. Пані Ольго. Я, знаєте, посміхаюся, бо я б теж з цього почала. Я говорила б про єдність, але повністю підтримуючи пана Ріфата, я б, напевно, ще додала, насправді це ще й вивчати свою історію. Це те, що ми стикаємося, коли певний момент, я завжди про це говорю і буду говорити, а насправді, що ми тут знали про кримських татар до 2014 року. Це була непоширена інформація, ніхто не знав якихось там, взагалі, що це є корінний народ Криму. І зрозуміло, що для Криму, для території, які прилеглі, це, можливо, була більш така відома інформація. Далі в інших регіонах України про це не дуже знали. І, можливо, стикалися з кримськими татарами, коли їздили в Крим до 2014 року. Але зараз мені дуже шкода, що я багато чого не знала, і не було тоді ні такої літератури, не було таких знайомств, які дали мені можливість взагалі знати про таких людей і про такий народ. І ще одна складова. Я думаю, що я можу про це говорити, маючи досвід роботи з конфліктом вже 11 років. Насправді ми вже проходили це. Бо після 14-го були оці такі хвилі, знаєте, і зневіри, і занепаду, і було незрозуміло, бо питання там звільнення територій затягувалося, це був там 17-18 рік. Було більше очікування на звільнення, в якийсь момент було менше очікування на звільнення. В залежності від того, які рішення приймала Російська Федерація стосовно тимчасово окупованих територій, змінювалася і ця хвиля переміщення. Бо, як говорив пан Ріфат, питання мобілізації, насильницької мобілізації на тимчасово окупованих територіях призвело до того, що з'явилася нова хвиля людей, які поїхали. І з кожним разом я вважаю, достойно на це реагували і правозахисні, і громадські організації, органи місцевого самоврядування, сама громада тут всередині, про те, що вони намагалися реагувати на ці виклики так, як це мало бути. Звичайно, не можна говорити про те, що не було якихось поганих моментів або якихось конфліктних моментів, але кожного разу вдавалося з цим щось якось вдіяти. І повертаючись до свого того досвіду, я розумію, що маючи ті спроможності, які у нас є зараз, розуміючи про ті виклики, які спричиняє окупація, і розуміючи про те, що отримання паспортного документу на тимчасово окупованій території є необхідністю для елементарного виживання і отримання медичної допомоги, вже нікого не шокує, як це було раніше. Тому і тут змінився контекст і ставлення до тимчасово окупованих територій, які, наприклад, були окуповані з 2014 року. І це дуже видно. Бо, на жаль, більше людей зрозуміли і отримали цей досвід окупації, російської окупації, яка триває і зараз, після 2022 року. Пані Ольго, вас часто розпитують про те, яку роботу провадить представництво, постійне представництво президента в Автономній Республіці Крим на міжнародній арені. А я поставлю запитання так. Де складніше? Пояснювати наші інтереси на міжнародній арені чи пояснювати всередині країни? Наскільки важливо мати щоб діяло постійне представництво в АР Крим? Насправді, на даний момент мені важче всередині, бо для міжнародної аудиторії не треба такий спектр. Але міжнародну аудиторію можна ще й зрозуміти, бо вони сприймають тимчасово окуповану територію як частину території України, і ми говоримо з ними через наслідки, які є катастрофічними не тільки для України, але й для їхніх країн. Екологічна катастрофа в Чорному морі, зриви постачання зерна через також Чорне море,
розуміння того, що там здійснюються системні переслідування людей, а це загроза тим цінностям, про які заявляє Європа. Бо насправді це сказав один відомий юрист, він сказав, і я, до речі, ніколи про це не думала до цього, що Україна, незважаючи на те, що є країною, на території якої йде війна, вона відчайдушно намагається дотримуватися цінностей тих прав і свобод європейського рівня. І я не думаю, що якась ще країна європейська могла б так заявити про це. На національному рівні важче через те, що кожен починає вже говорити через призму своєї травми. І це те, з чим не можна працювати на рівні букви закону або певного правила. У людини є вже певний спосіб і певний досвід комунікації з тимчасово окупованими територіями, розумінням тієї ситуації через власний досвід, або хтось щось розповів, або те, як у нас відбуваються там вироки проти колаборантів, там якісь новини про співпрацю громадян в сфері освіти, наприклад. І це показує тільки одну сторону цієї ситуації, але у людини вже є певне сприйняття того, що там відбувається на тимчасово окупованих територіях. І тут якраз важко буває працювати з цим, бо ти навіть говориш, що це не так, що людині там потрібно проживати і бути в таких умовах, бо, по-перше, ми повертаємо не тільки територію, а людей, і якщо всі поїдуть звідти, тоді ми точно не матимемо шансу на повернення цієї території, бо там зовсім не залишиться наших людей. І ніби на якийсь момент це повертає, але потім це знову відкидає назад, бо поки сама людина не проживе цю травму, ти до неї не достучишся. Тому для мене є такий виклик про те, щоб показувати іншу реальність і показувати більш системний підхід до роботи з тимчасово окупованих територій, відтісняючи власний емоційний контент в цій сфері. Рефат Ага, ви брали участь у роботі Мюнхенської безпекової конференції. Наскільки там лунало питання Криму в українському контексті на всю публіку, наскільки, можливо, в кулуарах? На жаль, тема Криму, вона так не була помітною, бо Мюнхенська конференція проходила на тлі перемовин телефонних Трампа з Путіном, як це все було напередодні, і це все воно вибрало в себе. І питання взагалі завершення російсько-української війни в тій чи інший спосіб, знову ж на тлі тих варіацій, які вже пролунали з боку новообраного президента Сполучених Штатів, вони були більш актуальними. І я вважаю, що це абсолютно правильно, бо питання звільнення Криму є такою невіддільною частиною взагалі завершення російсько-української війни. І здається, що з'являються підстави для нових тривог, бо деякі політики, вважаючи дуже важливим припинення вогня і початку діалогу. Ви маєте на увазі закордонних чи наших? Закордонних. Вони не виключають, що можливо буде поступове вирішення питання відновлення територіальної цілісності України. Якщо такий алгоритм буде заданий кимось, Москва за це захопиться. І в першу чергу ми зараз бачимо, що в московських наративах всіх і публічних виступах Лаврова, я вже не кажу про пропагандистів, вони знову вичищають взагалі згадку про Крим. Так було перші роки окупації до 22-го року. Вони на всіх міжнародних майданчиках, якщо були якісь спільні необхідності, вони одразу попереджували, що як тільки почують слово Крим, вони встають і уходять. Тепер, здається, вони знову повертаються до такого моменту, і оце мене більш всього тривожить. Взагалі, якщо говорити дуже
загально про Мюнхенську конференцію, риторика європейських політиків, ну, дуже рішуча, дуже чітка і нібито дуже обнадійлива. Але ми бачимо, що між риторикою і реалізацією того, що говориться в Європі, є в європейських країнах, наших партнерах, є певні проблеми. І ці проблеми пов'язані з тим, що ті політики, які, я вірю, щиро нас запевнюють в тих чи інших своїх підходах, вони теж стикаються з своїм населенням, своїми виборцями. І в багатьох суспільствах от ті загрози, з якими ми стикнулися і які вже зависають над ними, для них ще не є настільки очевидними. Вони бачать ті загрози і ті наслідки, з якими ми стикнулися. Вони бачать ці відеорепортажі, фотографії, Буча, Гостомель, все інше. Вони бачать битих людей, вони це читають, вони з нами разом жахаються, вони нам співчувають, але не усвідомлюють, що все це над ними нависає. І тому вони дають сигнали своїм політикам не дуже поспішати із збільшенням бюджету на оборону, на допомогу Україні і таке все інше. І тому ми взагалі, і вони, і ми, стаємо майже перед однією тією ж проблемою. Нам треба просто, щоб всі люди усвідомили, наскільки ми всі близькі до катастрофи, якщо не зупинити це зло, яке виходить з Російської Федерації. Агресію не зупинити. Або світ просто перейде до хаосу, і тоді ніхто не спасеться. Або зараз для того, щоб врятувати світ, треба підтримати Україну. Рефат Ага, як тримати Крим у фокусі і в Україні, і в світі, і кілька м'яких порад і побажань постійному представництву президента в Автономній Республіці Крим. А потім у вас буде змога так само. Це наша земля, це українська територія. Ми маємо все більше і більше на всіх, і особливо міжнародних майданчиках, говорити про кримсько-татарський фактор. Це колиска кримсько-татарського народу. Ми створилися на цій землі, і якщо ми не зможемо її звільнити, ми просто можемо втратити один із корінних народів світу, України. Якщо хтось з'явиться, а вони можуть з'явитися з числа політиків країн-партнерів, які можуть Україні пропонувати поступитися Кримом, ми маємо одразу цих політиків таврувати як тими, які дають індульгенцію Путіну на вбивство цілого народу. Тобто ми маємо говорити про Крим в двох аспектах. Це земля кримських татар і невіддільна частина української території. Задля збереження української держави ми не можемо поступитися цією землею. І задля збереження кримських татар ми не можемо віддати українську територію. Мені здається, цей фактор в якійсь мірі, можливо, зможе достукатися до більшої кількості європейських і світових політиків. Я вважаю, що насправді дуже цікавий і важливий аргумент, а все ж таки побажання і пораду постійному представництву. Якщо чесно говорити, ми працюємо разом з представництвом. Це не той випадок, коли ми маємо один одного хвалити, але ми разом шукаємо ці шляхи. Це дійсно. Нам теж зберігати нашу взаємодію. Я думаю, що ми це збережемо. Зрозуміло. Пані Ольго, ваша думка відносно того, як і що може представництво зробити в тому, щоб не тільки в світі, а й в Україні тема Криму і кримських татар трималася в фокусі уваги. Ну і кілька м'яких порад і побажань Рефату Азі як голові Меджлісу кримсько-татарського народу. Я думаю, почну з другої частини. Так само про те, що з Рефат Ага ми знаємо один одного вже дуже давно, працюємо, написали не один документ. І тут повне є порозуміння і співпраця, за що я дуже дякую. Стосовно
теми Криму ми маємо зрозуміти, що в певний момент чогось лютий місяць для нас завжди важкий. Все починалося в лютому. І якраз зараз на тлі цих перемовин, розмов, переділу, скажімо так, сфер впливу на міжнародній арені, ми розуміємо, що якісь певні моменти можуть змінитися і щодо тимчасово окупованих територій. І тут ми говорили про єдність. Це про підтримання зв'язку з жителями тимчасово окупованих територій настільки, наскільки ми це зможемо робити. Бо насправді нас там чують і дивляться на те, що ми говоримо, які рішення ми приймаємо. І це означає, що в цих таких складних умовах ми маємо зі свого боку показувати і давати сигнали туди, на тимчасово окуповану територію, про те, що ми їх чекаємо, що ми тут робимо те, що ми можемо зробити, те, що від нас залежить. І що ми чуємо те, що вони нам говорять. Бо насправді цей зв'язок не має перериватися, і це, як на мене, одна із головних інвестицій, яка має йти зараз в цій темі. Якщо говорити на державному рівні, ми докладаємо зусиль до того, щоб в загальній побудові державної політики тимчасово окуповані території були присутні. Зрозуміло, що коли нам говорять, не можна реалізувати якийсь інвестиційний проєкт економічний, бо немає доступу до території, і ми не можемо обрахувати, скільки це вартує. Але не можна говорити про побудову відновлення України або там питання децентралізації або впровадження реформ без тимчасово окупованих територій. Да, ми розуміємо, що вони будуть відкладені. Да, ми розуміємо, що, можливо, буде змінений контекст. Якісь можуть бути інші моменти. Але ми не можемо ділити державну політику стосовно однієї території і стосовно іншої території. Бо тоді це якраз і показує ставлення України до певних регіонів. І ще одна складова, про яку б я говорила, це про те, що все-таки робота на міжнародному рівні має продовжуватися, але, напевно, треба шукати інші аргументи і інші важелі, які б вплинули на міжнародну спільноту. Наприклад, як ми говоримо, бо я не дарма говорила про Чорне море. От ми робили дослідження про розлив мазуту. І очільниця Greenpeace в Україні, вона показала дослідження про те, що такі самі танкери, які технічно несправні, які не оновлені, вони курсують біля інших країн. І це означає, що в певний момент вони можуть розлитися не в Чорному морі, десь далеко біля тимчасово окупованої території України, а у них під боком. І оці аргументи дуже на них діяли, вони розуміли, що це не десь далека загроза, а це та загроза, яка може поширитися і стосуватися їх. І саме такі складові, вони працюють, бо загроза екології, загроза логістичних перевезень, логістичних маршрутів. І Крим – це те, чого ми не торкалися, за ці 11 років став повністю мілітаризований. І нікому Європа має зрозуміти, що їй не потрібна така мілітаризована точка нестабільності, яка може вибухнути в будь-який момент. Бо, нагадуючи цей момент, що повномасштабне вторгнення розпочалося в тому числі після того, як російська військова техніка зламала огородження на КПВВ і заїхала з території Криму на територію Херсонської області. Отак воно і починається. Я слухав своїх співрозмовниць і співрозмовника і вкотре бачив і відчував той гнів, який часом скипає у Рифата Чубарова. Я знаю або припускаю, наскільки йому важко буває цей гнів стримати. Я бачив, з якою докладністю Ольга Куришко підходить до розгляду і виконання тих завдань, які є перед представництвом президента, постійним представництвом президента. І слово «постійний» тут теж дуже важливо насправді. І коли ми починали цю розмову, я не знав, чим її закінчити, а тут мені спало на думку. Тому що Рифат Ага тут пропонував кілька можливих сценаріїв. Я запропоную зараз, бо мені так хочеться, хоча я не кажу, що це найімовірніший сценарій. Відбулося визволення
Не звільнення, не деокупація, визволення Криму. І постійне представництво має переїхати до Автономної Республіки. Де йому місце? Слухаю вас обох. Ну, приміщення є там, де базувалося постійне представництво. Умови зміняться. Умови зміняться, і мені здається, що вже буде розміщене постійне представництво, як і Меджліс кримськотатарського народу, який Ви забрали у мене друге запитання. який до цього часу ще урядом за ним не закріплений статус представницького органу корінного кримськотатарського народу, тобто уряд тут не виконує закон України про корінні народи України, але сподіваюся, що на той час вже все буде зовсім по-іншому. Питання не в тому, де буде розміщене, питання в тому, наскільки динамічно і чітко всі інституції державні включаться в роботу по реінтеграції Криму. І тут пані Ольга абсолютно права. По дуже багатьох напрямках ми маємо зараз, якщо є якісь умови, удосконалити їх, подивитися, якщо немає, створити, тобто засади правові, і в тому числі щодо удосконалення статусу Криму. Ми маємо зайти в Крим і, вибачте мене, не чухати голову, а що ж, за що братися? У нас має все бути розписано. І ми нібито намагаємося це зробити. І стратегія деокупації Криму, і стратегія когнітивної деокупації Криму. Але тут дуже важливо, щоб необхідні правові норми були закріплені на той момент, коли ми вже будемо в визволеному Криму. Це важливо. Пані Ольго? Представництво є єдиним органом, яке релоковане з території Криму. І насправді, коли, повертаючись в законодавчу сферу, коли ми почали говорити про питання відновлення державної влади, я думаю, що всі погодяться з тим, що це потрібно зробити швидко і ефективно, і щоб була довіра до тих, хто буде залучений до роботи цих державних органів, ми зрозуміли, що одразу відновлення всіх державних інституцій неможливе, бо воно передбачає проведення певних виборів. А вибори після такого тривалого періоду окупації і без документування належного громадян, які проживали в цих умовах, воно не може бути фактично реалізовано і не може бути дотримано всіх принципів, які необхідні для проведення виборів. І тут питання в тому, що мандат і повноваження представництва, вони трансформувалися у зв'язку з тимчасовою окупацією. Бо є закон, відповідно до якого у нас є повноваження здійснювати нагляд за виконанням рішень, завдань президента України в Автономній Республіці Крим. І зрозуміло, що зараз, знаєте, представництво сприймають орган, який в усій мірі і в всіх можливостях відповідає за Крим, бо не тільки там в питаннях виконавчої влади, а й законодавчої, експертної. І ми намагаємося, бо ми знаємо, що ми повинні зберегти цю інституційну пам'ять для відновлення Криму. Тому, звичайно, у нас є там приміщення. Ми завжди говоримо до зустрічі або в Бахчисараї, або в Сімферополі. І ми завжди, знаєте, у нас навіть ця ідея була нашого працівника Євгена. Він на нашій сторінці інформацію про наші офіси написав. Київ, Херсон і наш офіс, який в Криму, чекаємо на відкриття. Ну, тобто ми собі говоримо про те, що, звичайно, ми маємо повернутися. Якщо буде на той момент таке бачення перерозподілу або зміни розуміння, як це має бути, бо зараз ми є, бо ми потрібні. І ми будемо потрібні, бо ми маємо тримати тему Криму, а ми за неї відповідаємо. Після звільнення, визволення, які будуть процеси відбуватися тоді, це вже питання тих людей, які будуть тоді приймати ці рішення. Але я повністю погоджуюся з тим, що
всі наші напрацювання, вони мають бути закріплені в законодавстві для того, щоб просто не втратилася та тяглість процесів, яка вже напрацьована. Бо там дійсно є гарні ідеї, гарні механізми, які вже зараз можна реалізовувати для того, щоб бути готовим. Ну і останнє запитання, на яке я попрошу відповісти стисло, це коли оконституйовувати національно-територіальну автономію? До чи після? Я можу відповісти так, як це є по закону. Тут якби не варто очікувати від мене якоїсь іншої позиції, бо мали розмови і дійсно зараз ведуться різні дискусії стосовно цього. Є в Конституції визначено так, як визначено. І на даний момент при всіх цих подіях, які відбуваються зараз, вносити зміни до Конституції можливо тільки окремим шляхом, коли залучаються населення України до прийняття такого рішення. Бо насправді це дійсно складне, серйозне питання. І тут є також, доволі сенситивне питання, але ми виключаємо частину людей, які насправді також мають дотичні бути до цього питання, і це виклик для нас. Бо рішення щодо Криму, вони не мають вирішуватися без Криму. І з розумінням того, що є частина людей, які є громадянами Російської Федерації, є колонізаторами, перемістилися, є частина громадян, які весь цей тривалий період проживали під окупацією. І це також треба з ними говорити, пояснювати певну необхідність. Да? Бо, наприклад, коли ми стикаємося навіть з питанням позбавлення особливого статусу міста Севастополя, то навіть тут це викликає дуже багато питань, бо у людей є самоідентифікація і приналежність до цього міста. Ну, напевно, можливо, як у київлян. І така ж історія є з Севастополем. Тому ми говоримо про те, що має бути розумний, зважений підхід. Звичайно, кримсько-татарська автономія в такому форматі, яку ми зараз обговорюємо, вона може мати місце. І є багато людей, які це підтримують. Але зрозуміло, що це зараз якраз період обговорення, дискусій, як це має виглядати. Бо насправді такий фідбек від інших людей про те, що не завжди всі розуміють, а що це насправді, як це має виглядати. І тут питання про те, що має, напевно, це бути краще прокомуніковано для того, щоб зняти якісь певні питання у людей, які цим цікавляться. І ви просили коротко. Внесення змін в законодавство можливо після завершення воєнного стану і після завершення всіх таких активних дій. Коли ми вирішимо питання, от зараз ми не очікували на це, і у нас буде час і спроможність думати про те, а що робити з цим. Дякую. Право народу на самовизначення – це природне право, і ніхто не може цьому заперечувати. Але завжди будуть виникати питання, в якій формі реалізується це право, і це абсолютно теж зрозуміло, бо громадян України в першу чергу будуть цікавити питання, а що за цим правом, чи не несе це загрозу дезінтеграції України, чи ще яким чином. І ці питання абсолютно вони зрозуміли, і відповідь на ці питання, обговорювати їх можна і потрібно зараз, для того, щоб не втрачати час. Ми зробили декілька спроб таких, і в тому числі підготували конкретні формулювання щодо зміни Конституції. Можуть бути інші формулювання, але про них треба говорити. Але ще більш важливіше, знаєте, щоб люди більш усвідомлювали, що є Крим, і яка була його історія в Україні, і якою його буде далі роль. І для цього потрібно вносити зміни по тих явищах, в тих аспектах, де закони цього дозволяють. І одна з таких сфер – це питання деколонізації, декомунізації, дерусифікації. У нас є відповідні закони, але вони схвалені в такий спосіб і в таких відповідних параметрах, що до Криму ми не можемо підступитися кардинально. Скажімо, якщо лише після депортації кримсько-татарського народу було перейменовано 1460 назв,
І ми спробували зараз разом з Інститутом національної пам'яті повернути історичні назви і змогли домовитися лише по 100 назвах із 1460 назв. І зрозуміло, якщо йти такими темпами, то ніколи в українському суспільстві не буде усвідомлення того, що це є Крим. Криму треба повернути обличчя. Повернення кримського обличчя – це є наближення до змін до Конституції. І так далі я міг би переліковувати інші сфери. Отже, потрібно обговорювати формулювання і змінювати Крим, повертати йому справжнє обличчя згідно тих законів, які діють. Дякую. Програма «Ініціатива», кримсько-татарське суспільне медіа «Джемаат», Ольга Куричко, Рифат Чубаров. Ставте нам не лайки, а тільки вподобайки.